Доброго дня. Насправді, в мене так само не буде презентації, хоча дівчата сотні казали, що жінки в формі всім подобаються. Я вирішила теж відійти від стереотипів. Як і попередній спікер, я театрознавець за освітою, але ось якось революція і війна фактично змінили моє уявлення про те, ким я хотіла б бути. В якій професії розвиватись. Насправді, відштовхуючись від ще більш попереднього спікера, який на початку був, і з темою війни і фронту, я думаю, що насправді сьогодні дуже багато людей буде звертатись саме до цього, тому що за Станіславським предлагаємо обстоятельства, і від цього нікуди не дінешся. І все більше з нас починають розбиратись у військовій тематиці, розуміються на видах зброї, і розуміють, що вона є різна за призначенням, різна за формою використання. І є, наприклад, пневматична, артилерійська, є вогнепальна, і є зброя, яку не можна тримати в руках. Це, можливо, біологічна чи ядерна, але вона масового ураження. Але я насправді не про це, я про ще більше. Це все наслідок, да? А причини, вони фактично в нас. І є зброя так само масового ураження, але це наші з вами внутрішні якості. Якщо брати, знову ж таки, певну градацію використовувати, то тактично це заздрість, це гординя, це ненависть. І наслідки цих якостей ми спостерігаємо кожен день і відразу. Тобто є купа книжок по парапсихології, яким чином вони впливають на ваше життя. Є стратегічна, і як стратегічна я б хотіла виокремити байдужість. Тому що байдужість, іноді нам здається, що це навіть панацея, і нічому в цьому поганого немає, ми там закриваємось, але насправді це ненадовго, і наслідки досить тяжкі, просто трошечки розтягнуться у часі. Останні 23 роки ми були 23 роки незалежності України, ми були байдужими до того, що відбувається навколо нас, так? До держави, до громадянського суспільства, до національної ідеї. І наслідок маємо те, що маємо. Я впевнена, що все ж таки була група, яка плекала певні надії, але масово цього не було, на жаль. І ми дистанціювалися від держави як могли. Ми відхараскувалися всіма можливими способами, намагалися займатися своєю справою і робити все для того, аби нас не чіпали. У нас були такі свого роду паритетні засади. Ми не чіпаємо державу, держава не чіпає нас. Іноді приходимо на вибори. Іноді. І ми навіть були згодні платити на те, щоб ці паритетні засади зберегти. І так народилась корупція, і там хтось платив за те, щоб не піти до армії, платив за те, щоб не платити податки, вибачте за тавтологію. Я думаю, що прикладів багато, і тут буде так само інший спікер, Гліб Буряк, який розкаже про корупцію. Суть в іншому. Ми виростили насправді страшного, своєю байдужістю ми виростили страшного монстра. І він розвивався завдяки нам, він навчився оновлюватись, він навчився захищатись. І коли народ почав вступати з ним в діалог і заявив про те, що чогось хоче, і якось з'явилась позиція, почалась зароджуватись національна свідомість, то монстр зробив так, як робив завжди. Він використав силу. І байдуже вже відреагувати на, наприклад, побиття студентів на Майдані було неможливо, бо це позначало фактично, що тепер цьому монстрові дозволено усе. І на вулиці вийшли люди. Так, ви знаєте, я думаю, що і ви так само, там сотні, тисячі, мільйони, яким було вже не байдуже, як вони хочуть жити, і їм було не байдуже, як будуть жити їхні діти. І фактично вийшла і я, тому що з такою жагою, певно, трансформувати суспільство. Та насправді трансформація суспільства, вона наслідок нашої з вами внутрішньої трансформації. І якщо хочеш змінити світ, треба варто починати з себе. І я спробую пояснити. Я майже все своє свідоме життя займаюся різноманітними практиками. Тобто в мене є питання, я займаюся самопізнанням, і часом я шукала відповіді на ці питання в релігіях, потім знову в практиках від йоги, суфізму, ведів до кабали, нехай мене пробачать ортодоксальні євреї, бо не можна вивчати ні жінкам, ні євреям. Але суть в іншому.
Це допомогло, всі ці речі, вони фактично дали мені зрозуміти одну просту штуку, що вони про наші з вами зміни, про наші внутрішні якості, про, ну, фактично все можна охарактеризувати одним реченням. Ми прийшли сюди, щоб навчитись любити ближнього як самого себе, а любити себе – це означає прийняти і зрозуміти, що в нас є заздрість, ненависть, жадібність. Як тільки починаєш це розуміти, відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки, то, значить, можеш позбутись цього. Значить, можеш звільнитись від того, що руйнує твою душу, і вийти на інший рівень сприйняття світу. А означає, що міняєшся ти, міняється весь світ. І фактично люди, які навколо тебе, тому що, ну, ми всі пов'язані, думаю, там не секрет, глобалізація, купа інших теорій. У мене на Майдані я познайомилася з Русіком, йому було 50 з гаком років, він загинув на війні. Русік був прекрасною людиною, любив говорити про сім'ю, мріяв відкрити спортзал, у нього було купа планів на життя. І Русік, він був аварцем, і в нього на голові був шрам, і він постійно розказував, що такий надріз, шрам від надрізу, що це роблять маленьким хлопчикам-аварцям в дитинстві. Далі вони вмиваються кров'ю і стають чоловіками. Ну, отримують нові якості, здобувають. Русік, вибачте. Русік загинув, біля нього взірвалась міна, і йому відірвали руку, він стік кров'ю. Він зміг допомогти кільком своїм товаришам зберегти життя, але сам, вибачте. І я просто думаю, що насправді ми зараз переживаємо те, що переживають маленькі аварці. Ми вмиваємось кров'ю, щоб стати іншими, щоб стати небайдужими і свідомими, щоб перетворитись, ну, фактично в зрілу націю. Сорі, в мене тут є тези. Ну, продовжуючи, насправді, тему Майдану, я бачила, як змінюються люди і сама, тому що досить дивно, коли ти там спочатку користуєшся мікрофоном, клавіатурою, я журналістом була, на радіо працювала, а потім тобі доводиться брати в руки брусчатку чи палиці, і фактично ти бачиш своїх однолітків, які вдень ходять в університети, ввечері беруть участь у розгонах, а потім просто спокійно там дивляться якісь серіали, читають книги, або інтелігенти, такі мистецтвознавці, які однією рукою поправляють окуляри, а іншою знову ж таки відколупують брусчатку. І ця швидка трансформація, яка відбувалася, вона вийшла на інший етап і рівень. Люди вже не задумувалися, відбувалося само собою. Далі багато з них пішов на фронт і вже там палиці і брусчатку змінив на вогнепальну зброю чи артилерійську, тому що, ну, проти танків російських ти не помашеш ні ліхтариком, ні гімн не заспіваєш. Ну. От. І повертаючись до зміни трансформації, це... У мене знову теза. Секундочку. До того, що вона відбувається автоматом, тому що байдужих насправді з кожним днем стає все менше. І в когось там вмирають родичі, друзі, знайомі, хтось отримує повістку, вже відбувається четверта хвиля мобілізації часткової. І ми аби якось нас не охопила там всебічна істерія чи просто в депресію не впасти, ми починаємо долучатись до процесу. На різних рівнях, хто як може, хтось стає волонтером. Я так само після Майдану, в мене частково дівчата сотні призвались до лав Збройних сил України, хтось став волонтером, я зробила громадську організацію, і ми почали допомагати спочатку армії, потім тимчасовим переселенцям. А потім я просто зрозуміла одну просту штуку, що підміняючи собою фактично функції держави, ми цю прірву між нами і мозком ще збільшуємо. І чим сильніше стає волонтерський рух, тим зрозуміліше, що, ну, фактично немає держави.
І я вирішила налагодити контакт і якось змінити, тому що підхід потребував системності і абсолютно інші масштаби. Вже газелькою там не повозиш, так, чи навіть фурами. Треба було збільшувати масштаби і координувати з державними структурами. Так, фактично, я стала радником. І почала з того, що спробувала налагодити комунікацію інших волонтерів з Міністерством оборони. Вони змогли зайти і зараз, сьогодні, працюють над системними змінами. Я думаю, що маленькі якісь структурні, нехай вкраплення, так, вони роблять велику справу, тому що ми запускаємо по-іншому державні механізми. Нехай, зайшовши в якусь маленьку частину цього величезного монстра, там, в Міністерство оборони, я зрозуміла, що масштаби катастрофічні, да, того, що ми створили з вами, тому що катастрофа заключалась в тому, що монстр не хотів спілкуватися з людьми. Він настільки активно навчився абстрагуватись від усього, що заново налагодити цей діалог було досить важко. І на це пішов час. Почали змінюватись навіть самі співробітники, тому що якщо ще рік тому вони можна було почути з кабінетів, що там це не їхня війна, або війна з Росією неможлива, або що я піду захищати, це говорили, ну, фактично чиновники. То сьогодні абсолютно риторика змінилася. Сьогодні фактично майже кожен департамент виїжджає регулярно у відрядження в зону АТО. І якщо хтось не потрапляє в пул, то дуже засмучується, тому що відчуває себе неповноцінним. І якщо змінюються ці люди там, то це означає, що і монстр може змінитись, може перестати бути монстром. Хоча насправді ми багато пережили, і я думаю, що ще багато всього попереду. Сама суть цих змін і монстрів, їх вже, ну, багато, це, там, в міністерстві, відомстві, роботи не початий край, але важливо, я думаю, що, ну, війна, яка сталася, вона не дозволила нам закінчити ті революційні зміни, які ми почали, повністю оновити владу. А це лише почалося маленькими вкрапленнями, і система дуже пручається, але ми точно позбулись нашої байдужості. Ми змили сьогодні її кров'ю, і ми змінюємось дуже швидко самі, змінюється все навколо, і в нас все вийде. Тому що, насправді, я сподіваюся, що прийде час, і всі гілки влади почнуть працювати на народ. Тому що новий час, нові потреби, нові ми. Дякую.